почалась війна, ми були на турнірі в Болгарії, саме коли почалась війна. І ми там залишились, потім нас прийняла олімпійська база у Німеччині, і ми там деякий час були. Це просто принципи, олімпійські принципи. Ось, і тому це просто не рівноправна боротьба буде. А є і такі спортсмени, які підтримують війну. Вони теж є воєнно зобов'язані, вони теж представляють свою армію. І це дуже ну, якось дивно сприймається. І важко це прийняти, заявити про нашу країну на весь світ, олімпійський світ. Це дуже сильна мотивація, дуже сильна така честь, якщо це виходить, якщо медалі спортсмени беруть і лунає гімн на честь спортсмена. Це дуже великі емоції, дуже велика радість. We'll be right back.